Важливо, що в справі Катерини Гандзюк визначені і знайдені ті, хто стояли за цим вбивством. Важливо, щоб так само була названа ім'я замовника. Важливо, щоб це слідчі дії, вони відбувались в межах законодавства. Тому що теж очевидно, що слідство не може застосовувати тортури або якісь незаконні методи до тих, хто має назвати ім'я замовники. Я б хотіла, щоб ми це також дуже чітко розуміли. І останнє, що я також хочу сказати, мене дуже бентежить дійсно, що у нас дійсно сьогодні в суспільстві піднімається от рівень агресії. Це часто виплескується в якусь таку страшні злочини, в безкарність. От над цим всім нам потрібно працювати, і в тому числі і парламенту. Тому що коли я бачу іноді емоції зрозумілі, але коли вони переходять межу пристойності, і все це виплюскивається от на суспільство, на загал, це також піднімає градус агресії. От і вибачте, ще одне останнє. Да, коли слідство, принаймні, да, правоохоронні органи от сказали, хто, по їх, на їх думку, стоїть за цим злочином як вбивці і причетні, це колишні добробати. Дуже важка тема, насправді, для суспільства. Дуже важка тема. Мене турбує надзвичайно той факт, що сьогодні країна, дійсно, дуже багато людей мають зброю на руках, що це нелегальна часто зброя, що вона може використовуватись в якихось приватних арміях. І оце питання неприпустимості створення приватних армій, взагалі якихось використання колишніх військових чи добробатів для розборок, якихось криміналу. Це жахлива історія. От тому дуже важливо, щоб отут от політики відчували свою відповідальність. От я впевнена, що ми сьогодні безсистемно абсолютно ставимось до питання повернення військових з війни. Ви знаєте, іноді повернутися з війни набагато важче, ніж взяти зброю і піти захищати свою державу. Тому я вважаю, що ми повинні створити Міністерство ветеранів для того, щоб давати системну відповідь на питання психологічної і соціальної реабілітації людей, які дуже часто повертаються з страшними психологічними проблемами і травмами. При цьому вбивць Катерини я не виправдовую і погоджуюсь з тим, що там має бути найсуворіша відповідальність. Найсуворіша. Жодні вчорашні подвиги, жодні вчорашні героїчні вчинки не можуть виправдати вбивство.